Ми аналізували одеські ЗМІ на предмет того, наскільки багато в них новин місцевого суспільного значення і чи подають вони загальнодержавні новини. А так само рівень присутності матеріалів, скажімо, про АТО, переселенців, тобто чуттєво вразливих груп населення. Дослідження проводилося разом з компанією експертів GFK Ukraine. В кінці 2015 року вони опитували жителів Одеської області, яким джерелом інформації вони частіше користуються. Всього в опитуванні взяли участь 1895 чоловік. За результатами дослідження, 91% з них дізнаються про події сьогодення з телебачення. Несмотря на то, что интернет, конечно, развивается, но телевидение, больше 90% жителей Одесской области, они смотрят различные программы по телевидению, и почти половина тоже смотрит какие-то локальные программы в том числе. То есть, наверное, телевидение, ну, вот такое, остается, несмотря ни на что, основным медіа основним істочником інформації. 61% використовують інтернет, 39% – радіо та 25% – друковану пресу. Окрім того, за результатами досліджень, 18% жителів області дивиться російське телебачення, 10% отримують новини з російських інтернет-видань. Щодо висвітлення новин, Одеса, за словами експертів, входить до трійки регіонів України, де найбільш низький рівень свободи слова. Напади на журналістів майже не розслідуються, а самі ЗМІ часто відстоюють політичні та бізнес-інтереси, а не розповідають про соціально важливі новини. Крім того, вважають, в Інституті масової інформації в місті недостатньо висвітлюються проблеми області. Одеса сама в собі існує, і вона не помічає навіть сусідніх регіонів, того самого Придністров'я чи сусідніх областей Миколаєва, Херсона. Ну, мені здається, що в даному випадку Одеса як лідер Півдня мала би себе більше проявляти. Темі антитерористичної операції в ЗМІ, в свою чергу, присвячено лише 1% у пресі, 2% в інтернет-виданнях та 13% у підсумкових випусках місцевих телеканалів. Тема долі переселенців також обговорюється рідко. Євгенія Швіц, «Факти».